Я от зробив на початку року прогноз. І, в принципі, от зараз він відбувається у частині того, що з'явилася надія на паритет, так я це назву, у дронах класу шахет. Тобто, кількість того, що вони запускають по нас, і ефект від цієї роботи, він вже починає бути співстанною з тими дронами, котрі ми по них запускаємо. Пройшло півтора року, з тих пір, як ми познайомилися з шахедами, врешті-решт Україна спромоглася. Почати масове виробництво своїх дронів ми бачимо, що там на 10% приблизно впала нафтопереробка в Росії через саме ці дрони. І так само там є інші хороші приклади атак на аеродроми, на інші стратегічні об'єкти. Тобто оцей прогноз, я вважаю, я правильно зробив.